Друзі, всім привіт! Знову повернений на мій канал. У мене сьогодні для вас чергове відео. Огляд маркету FIFA. Поговоримо також про промо, яке нас очікує вже в цю п'ятницю. Це саме трофі Титани. Покажу вам, які карти будуть в цьому промо представлені. Також які зливи інформації в плані контенту, в плані СБЧ. Нас теж очікують, тому обов'язково готуйтеся. Поговоримо про інвестиції в команду FootBirthday 2. Я думаю, піти досить агресивно в плані інвестицій в них. Також ми з вами поговоримо про команду тижня нову. Є класні гравці представлені в ній. Я думаю, на вихідних, це у нас п'ятниця, субота, неділя, будуть класні коридори для того, щоб в них теж гарно зайти. Ну і, в принципі, подивимося маркет в загальному, поговоримо про те, як він себе веде зараз. Друзі, подобається контент, не забудьте протискати лайки, підписатись на канал і також коментувати дане відео. Поїхали! З останніх новин я вже піднявся на 18-ту сходинку списку трейдерів світу. Після продажу всіх своїх інвестицій, я думаю, в мене буде порядка 55,5 мільйонів монет. Все це завдяки трейду, інвестиціям, я думаю, ви всі знаєте. І якщо я вирішу продати свої монетки своїм партнерам, UT Coins, то я зможу на цьому заробити 1650 доларів. І якщо ми глянемо на той етап гри, де ми знаходимося, то 30 євро за 1 мільйон виглядає досить непогано. В кінці, всередині, в кінці квітня нас вже очікують тоці. Відповідно, ви знаєте, після тоці гра вмирає і монетки втрачають в ціні доволі агресивно. Тому зараз доволі гарний курс для того, щоб продати свої монети, якщо ви в цьому зацікавлені. Також, якщо ви зацікавлені купівлі монет, то, умовно, під СБЧ різні. От вийшов у нас Канте, є різні СБЧ на ікони, на крутилки, піки, все в цьому роді. Тому, якщо вам потрібно, можете звертатися до моїх партнерів теж. За 1 мільйон вони беруть 55 євро. Також, якщо вам потрібні монетки на інвестиції, на трейд, на різні речі, то звертайтеся до моїх партнерів, вони вам цьому допоможуть. В середньому процес оформлення купівлі займає до 15 хвилин. Також, звичайно, гарантія від банів гарантована. Ну і по промокоду TradeMaster вас буде очікувати 5% знижка. Всі посилання на моїх партнерів будуть в описі до цього відео. Ну, як ви знаєте, зараз у нас закінчується промо FootBirthday, воно закінчиться в п'ятницю. FootBirthday для мене попередні роки це було одне, напевно, з топ-5 промо року. Як ви особисто оцінюєте це промо? Тобто, як на мене, в плані контенту, в плані геймплею, тобто було, в принципі, і якісь кубки, і СБЧ, і тематичні речі, і паки різні халявні, які ми отримали там, в плані дейлі логіна. Я оцінюю це промо, напевно, 7 з 10, могло бути краще. В плані підбору команди, все-таки команда доволі, ну, не така, яку ми привикли бачити в попередні роки, скажімо чесно. Але були круті СБЧ, тому, ну, і вони оцінені плюс-мінус нормально. Тому я оставлю 7 з 10, ваша оцінка, напишіть, будь ласка, в коментарях. Останнє, що я планую зробити, в мене ще залишилось 2 дні, зараз мене 9 вечора, я прийшов з роботи. Щоб отримати 6 перемог, мені треба всього лише одну перемогу зробити. В мене є, виходить, за сьогодні і завтра ще 8 додаткових матчів. Тобто за 8 матчів мені потрібно виграти одну, щоб мати 6 перемог, виграти 3, щоб мати 8, і виграти, виходить, 5, щоб мати 10. Тобто в мене 8 матчів, треба виграти з них 5, щоб отримати максимальну нагороду, а це 5 гравців з рейтингом 85+. Чи я виграю 5 з 10? 5 з 8? Ні. Але я думаю 8, точніше 3 з 8 я організую. Тому це мій план, я зараз сяду, напевно, що і попробую свій успіх і все-таки вирвати ті 3 перемоги, щоб отримати паки. Також в нас ще є скриті, приховані 2 токени, якщо ви не знали, в Silver Stars, якщо зайти і зробити 3 перемоги гравцями срібними, то ви отримуєте 1 токен. Це вже передостанній токен. І останній токен, який доступний зараз в грі, це він у нас First Owned Fiesta. Потрібно виграти всього лише один матч в режимі Homegrown 11. Це дуже потний режим. Але, вигравши одну гру, ви отримаєте ще один токен. Я не знаю, скільки токенів в мене в сумі. Цього я чесно не знаю, я не рахував. Я в глибокому анесані, тому я не можу подивитися, скільки в мене карт. Єдине, що я знаю, у мене є ще час. У мене є ще час, щоб це зібрати. У мене є 8 днів. Тобто, надіюсь, за наступний тиждень я обов'язковому режимі вийду з Анесайну, тому що я зараз в ньому застряг. Що я візьму? Я візьму, як домовилося вже, 84-20, тобто 2 рази. Це, виходить, у нас буде 40 гравців з рейтингом 84+, я обов'язково це візьму. Напевно, що я буду тримати вже до тоців. Тоці вже дуже скоро. Тому я ці паки притримую. Ось.
На рахунок контенту, який ми сьогодні отримали, ми отримали шоудаун Мун'є проти Русельйона, Дортмунд проти того самого Юніон Берліна, в них на вихідних матч чемпіонату. Хто перемагає, отримує плюс 2. Якщо ми з вами прийдемо на Футбін, то оцінюється СБЧ на того самого Мун'є 40 тисяч, 38 тисяч, а на Русельйона 73 тисячі. І ви знаєте, 80% лайків майже поставлено на Мун'є. Мун'є збирають. Також нас недавно вийшов Толісо, якого задізлайкали, і задізлайкали за одну Баку. Ну Баку, знову ж таки, гравець з тої самої Бундесліги, тобто у нас є вже 3 СБЧ з Бундесліги, і Фьючерстари, саме розбітер, перепрошую, Футбьорзди 2, які представлені з Бундесліги, зараз в ціні тримаються дуже гарно і повільно ростуть. Як на мене, інвестиція саме Футбьорзди 2 з Бундесліги буде моєю основною ціллю в наступні 48 годин. Далі, про що ми поговоримо? Ми поговоримо про те, що у нас вийшов ще Педро. Найбільш, напевно, залайкане СБЧ за останній час. Карта шалена. Карта коштує, здається, 100 тисяч СБЧ. І його дуже багато збирає. Якщо я не помиляюсь, то Педро 82% лайків. Ціна СБЧ 108 тисяч. Ось, я думаю, теж можливо його зібрати. Він мені, в принципі, не потрібний. У мене навіть на його позиції, він може грати зліва в півзахисті, в мене стоїть той самий Рібері. Я, ну, не бачу сенсу збирати Педро, але дійсно люди його збирають. І це правда. Це одне з найбільш популярних СБЧ на рівні з тому самим Мун'є. Ось, тим більше Мун'є може отримати плюс 2 в випадку перемоги Дортмунда. Якщо ми подивимося на зливи інформації, нам вже є досить такі конкретні дані. Це у нас команда, яка буде в паках. З героїв Лусьо, серія А, Туре, Прем'єр-ліга, Люмберг і Донован. Я не знаю, яку лігу представляють. Напевно, що Люмберг судять по тому, що він в формі Арсеналу. Це Прем'єр-ліга. Ну, а Донован, ну, невідомо, чесно. Напевно, що МЛС. Ось, також з ікон Зідан, Беркамп, Касільяс, Роберто Карлос, Есієн, Фердінанд і Клозе. Я вам недавно говорив, що я не хочу брати Фердінанда за токени. По причині якій? По причині тому, що я знаю, що в нього буде карта краще. Тому я в ендгейм склад, умовно, або склад ендгейм ікон, я хочу бачити саме таку версію Фердінанда. Потенційно не кращу версію Фердінанда. Тому я буду очікувати його вже пізніше для купівлі в склад. Ось, також в нас в плані зливів інформації є ще інші дані. У нас з даних є те, що в нас має бути Рой Кін СБЧ, я не бачу його даних. І дуже важливий пак, який ми очікуємо з дня на день, це, напевно, що найкрутіше СБЧ року, це 90+, Prime, Тотті ікона або Футбьорзди ікона. Тобто це пік, де будуть представлені такі карти. Я не знаю, можливо, пік один з трьох. Це СБЧ, ну, як на мене, повинно коштувати близько мільйона. Ну, як на мою думку. Чи це СБЧ вийде в п'ятницю, чи в суботу, чи завтра, чи в понеділок, чи в неділю, не ясно. Але єдине, що я знаю, я до цього СБЧ буду дуже сильно готуватися. Тому це СБЧ, знаєте, з одної сторони, ми бачимо, що ми бачимо? Ми бачимо те, що в нас команда буде дуже дорога. Дивлячись, наприклад, на ці карти, що мені перше приходить в голову? Ця команда буде супер рідкісна і супер дорога. Що це означає? Можливо, топ-карти на їхніх позиціях і просядуть під впливом цих карт, так? Але з другої сторони, дешеві карти, там карти до 200 тисяч, метові, які зараз в паках, наприклад, в команді Футбьорзди 2, або, можливо, ікони, які там Футбьорзди 2, можливо, якісь інформи популярні. Я думаю, вони будуть рости, тому що ці карти, вони не давлять на весь маркет, не давлять тільки на певний сегмент. Супер мета дорогих карт. Тому, якщо ви бачите якусь дуже круту паніку саме в п'ятницю перед виходом контенту, я думаю, на деякі карти можна, в принципі, буде робити і закупку. Тож, також у нас відомо, що буде Торрес, буде Алесандро Дель П'єро і буде Філіп Лам. Теж дуже три заряджені карти. Що тут сказати? Контент в нас буде огняний. Також, що варто придивитися? Тому що ми розуміємо, в перший день самі дорожчі карти в грі
це в нас такі як Турець, такі як Лусьо, вони будуть максимально дорогі. Плюс я знаю, що Лусьо з серії А, це Лусьо з Бундесліги. Лусьо сьогодні був 1 900 000. Мені здається, якщо він повернеться до 1 900 000, це буде купівля. Турець сьогодні був 2 400. Якщо він піде до 2 400, а то і нижче, можливо, якщо вам потрібен склад саме на п'ятницю, на вікенд ліву, це буде для вас купівля. Придивляйтеся до цих карт, тому що їхні версії, які вийдуть, вони будуть більш рідкісніші, і мені здається, будуть набагато дорожчі. Можливо, Лусіо там буде 3-3,5 мільйони в перший день, можливо, 3 мільйони, можливо, Туре буде там 4 мільйони. Нікого не знаєте, ці карти реально будуть максимально рідкісні і максимально дорогі, тому я думаю, буде коридор фліпу і входу в них, і виходу в плюс, наприклад, навіть з умовами відіграної вікенд ліги. Тому будьте уважні в тому плані. Що в нас ще відомо? Про ікони. Наприклад, ікони це як Зідан. Цей Зідан вже втратив дуже багато. Він зараз скільки був? 2,7, здається? 3,2. Оце він відскочив. 3,2. Він був 2,7 півгодини назад. Що сталося? 2,6 був навіть. Хо-хо! Я хотів вам сказати, що придивіться до нього. Тому що той Зідан, 97-й, ну він буде 6 мільйонів, напевно, в перший день. Можливо і більше, можливо і 7, можливо і 9 мільйонів. Серйозно. Тому ці карти, вони ну, дуже дешеві. World Cup відскочив. Можливо, це price fix? Не знаю. Цей 2,9. Можливо, цей буде 2,7, 2,8 на паніці. І я думаю, це теж, можливо, буде купівля. Це стосується всіх ікон. Того самого і Ріо, і того самого, я не знаю, хто ще з метових таких є цікавих. Хто в нас буде. Ну, Лам, Торіс, Дель П'єро, вони доволі дешеві ікони зараз в грі. Не знаю, той самий Роберто Карлос, так? Давайте глянемо Роберто Карлоса. Зідана ми зрозуміли, той же полетів в космос. Роберто Карлос, так? Роберто Карлос, 91-й. Мені здається, він сидінь коштує. 900 цей, а цей скільки? 890. Наприклад, цей Роберто Карлос. Так, я думаю, Роберто Карлос новий, Титан, так? Він буде, можливо, 2 мільйони плюс перший день. Все завжди від суплаю, само собою. Ну, якщо ви бачите, що оцей Роберто Карлос, він вже впав з 1 060 000, 1 070 000 до 980, тобто втратив 100 тисяч. І ще він там на паніці буде 850, наприклад, в п'ятницю, так? Це теж буде купівля, тому що той Роберто Карлос буде дуже дорогий, і вам буде максимально важко його зловити в паках. Тому думайте, придивляйтеся. Ну, є ризики того, що дійсно багато карт обвалиться під тиском. Під тиском саме нових метових карт. І, як на мене, саме основний фактор в плані того, чи варто лізти, чи не варто, це буде supply. Якщо буде дуже багато карт на маркеті, якщо eSports підкрутить ползунки і почне карти висипати, то, звичайно, це може прибити їхні нижчі версії. Але мені здається, такі карти не можуть бути дуже високими. І це дуже дивно, що немає жодної промо-команди дешевої, яка буде в паки впадати паралельно. Тобто, мені здається, що, можливо, eSports в паки ще щось додавлять. Щось, можливо, вернуть старих промо-команд. Тому я особисто хотів вийти ліквідним в це промо. Мається на увазі, ну, з Фодором вже фіг з ним, піду з Фодором. У мене там 85-го закуплено 25 мільйонів. Хрен з ним. Але з мета-картами я би придивлявся, тому що я думаю, самі дорогі можуть бути дуже ризиковані. Тому або в п'ятницю подивитися, наприклад, в обід перед виходом контенту, якщо буде додаткова паніка, то придивитися до них. Ну, якось так. З цієї команди, тому що вони йдуть скоро з паків, є карти, які не подобаються, я вже вам говорив. Бундесліга зараз популярна, тому що Хінкапія є в нас в об'єктів, завданнях. Той самий в нас є і Руссельйон з шансом апгрейду, і той самий Мун'є з шансом апгрейду, і Баку вийшов. Тому мені подобається Хумельц. Оце, напевно, моя ціль. Хумельц за 65. Якщо я його побачу по такій ціні в найближчий час, це буде для мене купівля. Вернер нижче 220 теж мені подобається. Теліз нижче 90, мені подобається. Ель-Шараві за 45 мені подобається. Ці два Гендузі, ну, можливо, по 450. Ентоні, можливо, 650. Лавочка, це у нас Фодер по карті в клуб. Онана, Фодер в клуб. Бруно Гімараєш 700 подобається, найнижчі 700. А оці ікони, ну ви знаєте, ікони мені не дуже подобаються, по якій причині? По причині того, що перша команда, хлопці, я про це ще й говорив, що я не хочу чіпати ікони. Чому? Тому що мені здається, вони не впадуть. Так і сталося.
Пушкаш втратив мільйон, здається. Кантуна чуть ли не втратив мільйон спаків. Матеус втратив теж майже мільйон. Бес втратив там 500-600 тисяч. Як-не-як. Мені здається, що ікони не спрацюють. Жорзіньо втратив більше мільйона, коли пішов спаків. А от футбьорзди, саме такі як Зінченко, супер різ дали. От саме ця категорія. 300 тисяч, 200 тисяч, 400 тисяч. Така категорія пасує, тому що Сіло впав, Маркіньос не виріс. Ось, а на рахунок Емерсона, я не знаю, чи ви бачили, я не розказував, чи розказував. Я пішов дуже по цікавій інвестиції. Я купив 87 карт Емерсона, середня ціна 85 тисяч, і продав повністю всі карти за 119-120. Само собою, закупку я давав в Discord, VIP-Discord. Ось, ціни купівлі, ціни продажу, всі карти там по 100... У мене були карти, навіть продавалися по 135. По 130, по 128. Ну, середня ціна продажу була 119-120. Чистими це 2 мільйони 430 тисяч. Я зробив на Емерсоні. Ну, потримав карту тиждень часу, навіть менше. І ось вам такий вихлоп. І як-не-як, мені здається, що на цій футбольній 2 є карти такі, як каже, як Хумельс, такі, як Вернер, такі, як Тельєс, які дійсно можуть дати крутий ріст, тому що вони, кажу, гарні цінові категорії. Ну, і Гендузі, ну... Не знаю, думаю я про нього, він рідкісний. Як не я, карта рідкісна, але я сильно в ньому не впевнений. На рахунок іконів, бо можливо Барнс виросте з паків, там по 180, що взяти по 170. Можливо Верон по 200, можливо там ДСІ по 760, можливо Клювер по 125. От такі карти, вони дешеві і як не як люди будуть їх купляти і не будуть боятися про те, що вони там не втратять, скажімо так. На рахунок команди тижня, теж я вам про це хотів сказати, команда тижня виглядає сочно, соковито. В ній є і Бензема, і Лівандовський, і Дебрюйне. Дебрюйне не буде фодером, так? Лівандовський і Бензема – це типічний фодер. Я думаю, за 3 дні в паках. Якщо, дивіться, якщо в нас СБЧ на ікону 90+, не вийде в п'ятницю, а вийде в суботу, а в п'ятницю під тиском промопаків, Лівандовський впаде до 90 умовно, так? Той самий Бензема впаде, можливо, до 100. Оці ціни я чекаю. Тобто Лівандовський 90-95, я би хотів побачити. Той самий Бензема, я би хотів побачити, ну теж в тому діапазоні, можливо 110-105. От коли вони опустяться в п'ятницю, а вони туди опустяться, я це відчуваю. Можливо навіть перед контентом, я ризикну їх закупити. Тому що в нас фодер високорейтинговий, який буде потрібний під цей СБЧ, є підозра на те, що EA Sports все-таки вирішили висосити з маркету монети, тому що скоро тоці. Вони хочуть, щоб ви максимально з пустими кишенями влізли в ті тоці. Щоб у вас не було нічого. Голий, босий і вінку, як нас говориться в селі. Ось, тому є така фішка, що вони зараз почнуть сильно витягувати рейтинг. І те, що вони додали в команду тижня, Дебрюйне, Бензема і Левандовський, золотих, три, я такого не пам'ятаю, 3 91-х вони з гри витягнули, просто висосали. Тому, друзі, є підозра на те, що eSport щось задумали. Є підозра на те, що вони зараз будуть нас просто знищувати СБЧшками. І рейтинг – це буде дуже крутим другом для вас. Тому придивляйтеся, оцей 92-й рейтинг, він може бути дуже низьким в п'ятницю навіть до контенту. Тому я буду думати, що робити. Такі от думки на рахунок іншого рейтингу. Так, він просів. І так, 83-й до сих пір по мінімалці, 84-й виріс сьогодні, між іншим, він був 3 тисячі, 85-й по 9, це, хлопці, просто слів немає. Я вважаю, що на протязі тижня EA Sports все-таки піднімуть ці карти до 12-13. Я думаю, вони піднімуть, вони будуть витягувати все. Вони зроблять так, щоб рейтинг був дорогий, вони змусять людей відкривати паки, тому що коли немає, коли дешевий фодер, дешевий рейтинг, люди паки не дуже хочуть відкривати. Тому що не розуміють, можливо, супер топ-промо карту я не зловлю, але хоча б рейтинг, який щось коштує, зловлю. Тому є ідея. 86-й по 14 – гарна ціна. 87-й по 18 – гарна ціна навіть зараз. 88-й по 25 – теж гарна ціна. 89-й по 36 – теж гарна ціна, але цих цін поки немає. Тому, якщо в п'ятницю в нас не буде контенту в плані СБЧ, рейтинг сильно впаде, і в п'ятницю я особисто all in, на всі гроші йду в рейтинг. Але про це ми з вами поговоримо вже в наступному випуску. Друзі, подобався контент, лайки, підписки, коментарі, па-па.